Протягом доби на фронті трималася тиша, не пролунало жодного ворожого пострілу. Однак уже сьогодні бойовики порушили перемир'я. З гранатометів та кулеметів били по українських позиціях у районі Пісків під Донецьком. Минулося без втрат. Попри суттєве зменшення ворожих атак, наші військові не втрачають пильності і використовують час для посилення оборони. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок. Танчики, мабуть, під'їхали. Тому що гул стояв днів два, видно позиції якісь вибирають, розміщають їх там. Позиції українського війська під Горлівкою. Армійці кажуть, ворог на цій ділянці фронту пожвавився, підтягує техніку. В ефірі на тому боці тільки й чути, що українські збройні сили готуються до наступу. Інформаційна вже війна ведеться в їх зарані, щоб ми були, якщо вдруг вони почнуть, щоб ми вже були винуваті. Я думаю, якщо б ми і почали наступати, ніхто б про це не знав би. Військові кажуть, засвітла тут переважно тихо. Неподалік КПВВ «Майорськ». Бойовики не стріляють, адже перед святами до 10 тисяч осіб з окупованої території їдуть в мирну Україну за покупками. Але з вечора ситуація змінюється. А вночі починається друге життя, і вони раза три за неділю, буває, нормально криють нас. Про щільність ворожого вогню свідчать ось ці дерева, немов скошені. Щойно закривається КПВВ, бойовики починають гатити з кулеметів відразу з декількох точок. Під звуки кулеметних черг працюють снайпери. Приїжджають групи снайперів, там по 20 чоловік із Росії. Ну, вони, видно, парами ж як ходять, чи навчаються, чи як полігон у них для них тут з живими мішенями. Бо бували, що в нас пару чоловік попадали. Тож спокою нема. Стрілецька зброя, гранатомети, бувають і мінометні атаки. Активізувалася ворожа розвідка. Групи супротивника почали нахабніти і підкрадатися до українських позицій. Та хлопці кажуть, востаннє така спроба для супротивника закінчилася печально. Вони підлазили сюди по 5 чоловік в цю посадку, ближче до нас. Ну, після того, як ми дали гідну відповідь, то вже так близько не підходять. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Руслан Терентьєв, телеканал «Інтер».